Матвійку трішки більше року, тим він встиг пережити складну операцію. Хлопчику успішно провели пересадку печінки в Бельгії. Йому мама віддала 250 грамів своєї. На кожна мама, всі батьки зрозуміють мене, кожен би на таке пішов, навіть не задумуючись. Тому я навіть не задумувалася над таким, щоб так чи ні. А ще рік тому рідні хлопчика почули страшний діагноз – атрезія жовчовивідних шляхів. Матвійко щодня отримував різноманітні уколи та ліки. Батьки Париска пережили чимало, а тато після фронту, де захищав Україну, боровся за життя сина вже на мирній території. Для мене то було дуже тяжко чекати, ще й переживати, що то є твої рідні, щоб з ними все добре операція пройшла. А на сході то, як то кажуть, кожен виконує свою роботу. Ми там стояли, захищаємо далі. Дитячий хірург Галина Курило готувала малюка до операцій за кордоном і щодня стежила за здоров'ям. Вона продовжуватиме наглядати за Матвійком до його повноліття. Перше, це колосальний стимул для медиків, які займалися тою дитиною до операції, для всього персоналу відділення, який пам'ятає, який він був до трансплантації, який він зараз. Для його родини, для його бабці, для дідуся, для їхньої всієї сім'ї це колосальне щастя, такий Матвійко, який він зараз є. Був Матвійко там? Як танцював, так? У бельгійській лікарні малюк святкував один рочок і друге народження після дороговартісної трансплантації. 130 тисяч євро збирали цілим світом. Кожен добродій допоміг гривнею чи підтримкою. Напевно, я би хотіла кожному особисто подякувати, але це нереально, тому що допомогло нам безліч людей. І дякую всім, низький всім поклін. Ця щаслива сім'я знає ціну життя, а ми своєю чергою можемо допомагати. Робімо це і надалі. Сніжана Палащенко, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.